Щороку з приходом спеки в кожній культурі відбувається те самісіньке. Люди намагаються менше смажити і варити і починають міркувати, як охолодитися без використання плити. І відповідь майже завжди однакова, просто в різних куточках світу має доволі різну форму. Холодний суп – це давня і надзвичайно мудра ідея, яка налічує тисячі років і у кожній традиції набула власної логіки, власних інгредієнтів і власної естетики. Сьогодні ми розповідаємо про 9 із них. І з вами, як завжди, автори проекту «Історія на тарілці». Тож беріть щось смачне, а ми починаємо. Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці», де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Перший суп походить із Ірану, і він уже в самій назві несе всю суть персидської кухні. Абдук-хіар. Слово «абдук» означає «дуг», тобто суміш йогурту з водою, що є місцевим аналогом айрану. Спочатку густий персидський йогурт збивають із водою до отримання цього самого дугу. Потім до нього додають дрібно покришені огірки, цибулю, м'яту, волоські горіхи, родзинки, лід і пелюстки троянд. Увесь цей ароматний холодний суп виливають на поламаний сухий лаваш у тарілці і їдять, поки лід не розтанув. Персидська кухня здавна поєднує солодке і солоне в одній страві. Абдук-хіар цю довіру виправдовує. Горіховий посмак, трояндова нота, огіркова свіжість і хліб, який розмокає в кисломолочному бульйоні. Здається дивним, доки не скуштуєш. Узбекистан має власний варіант холодного кисломолочного супу – гужу, особливість якого полягає у використанні вареного зерна. Її готують у різних варіантах, зокрема з пшеницею або білою кукурудзою, а кисломолочна основа робить страву густою і освіжаючою. Суп гужа кисломолочний, холодний, із зеленню і схожий на свого іранського родича, проте з іншим характером, щільнішим і зерновішим. Рецепти гужі відрізняються залежно від регіону і родини, тому під однією назвою можна зустріти супи з різними видами зерна. Особливо відомі варіанти з пшеницею та білою кукурудзою. Зерно додає супу щільності і робить його значно ситнішим за більшість інших холодних кисломолочних супів. Японське літо – це особлива категорія пекла. Одна з японських відповідей на літню спеку – хіяджіру. Традиційний холодний суп особливо пов'язаний із префектурою Міядзакі. Його основу готують із місо, кунжуту та риби, розводять бульйоном, а потім додають огірки, тофу і ароматну зелень. Смажена або сушена риба в традиційних рецептах не просто додаток, а один із компонентів, що формує характерний смак супу. Та найкласичніша подача – це з холодним вареним рисом. Його кладуть у тарілку і поверх наливають суп. Так створюють щось між супом і кашею, ситне і прохолодне водночас. Хіяджіру має власну давню регіональну традицію, тому назвати його просто холодною версією звичайного місо-супу було б надто спрощено. У Кореї влітку теж панує справжня лазня, тому всіляких холодних супів там чимало. Конгуксу з них один із найцікавіших у приготуванні. Спочатку роблять соєве молоко. Соєві боби замочують, проварюють, перетирають і відтискають. Молоко охолоджують і додають до нього мелений кунжут і кедрові горіхи для смаку і ситості. А потім додають пшеничну локшину, теж холодну, покришений соломкою свіжий огірок, варене яйце і кілька кубиків льоду. Так отримуємо суп, у якому буквально все охолоджує. І молоко, і лід, і огірок. Соєве молоко з горіховими нотками і локшина, яка вбирає цей смак. Конгуксу не схожий ні на що, і саме це його особливість. У Кореї його їдять і насамперед влітку, у спеку. Швеція пропонує щось кардинально інакше. Ніппон-сопа – суп із шипшини. Сушену шипшину замочують на ніч, проварюють, подрібнюють блендером і загущують картопляним крохмалем. Додають цукор або мед, вершки, мигдалеві сухарики. Ніппон-сопа максимально універсальна, її подають і гарячою, і холодною, п'ють із чашки або перетворюють на десерт, додаючи вершки, мигдалеві сухарики чи ванільне морозиво. Холодний суп із кулькою морозива – один із традиційних способів його подачі. Шипшиновий суп із ванільним морозивом – це не сучасний авторський десерт, а традиційна шведська страва, яка існує вже явно довше за кілька поколінь. Є щось у цій ідеї, яку важко пояснити словами.
Кисло-солодкий ягідний терпкуватий суп із кулькою морозива всередині. Угорщина подарувала медлевеш – холодний вишневий суп. Вишню, а в Угорщині її росте безліч сортів, проварюють у воді з цукром, корицею, гвоздикою і білим вином, теж угорським. Отриманий компот перетирають або пробивають блендером, загущують борошном і подають зі сметаною. Медлевеш може стояти і на початку трапези як закуска, і наприкінці як десерт. Угорська кухня взагалі любить розмивати кордони між першим і солодким, і цей суп став одним із найяскравіших прикладів. Кислуватий вишневий смак, тепла пряність кориці і гвоздики, прохолода сметани. Влітку це дуже смачно і водночас дуже красиво. Литва вирішила питання кардинально – зробити суп такого кольору, щоб самим виглядом уже охолоджував. Шелті барщей – холодний буряковий, так би мовити, борщ на кефірі. Це яскраво рожева, майже неонова рожева рідина, колір якої цілком натуральний, і походить від комбінації темного буряка і білого кефіру. До кефіру додають натертий буряк, покришені огірки, зварені яйця і кріп. Їдять зазвичай з вареною картоплею. Перші письмові згадки про цю страву датують 1662 роком, а знайшли їх у мемуарах польського шляхтича, який описував це як обов'язкову страву у Вільнюсі. До середини 20-го сторіччя суп готували на оцті й воді, без кефіру, і він не мав знаменитого рожевого кольору. Кефір прийшов згодом і перетворив страву на те, чим вона є сьогодні. Зараз у Вільнюсі навіть проводять 3-денний фестиваль Pink Soup Fest. 3 тонни кефіру, 100 тисяч відвідувачів і синхронний рожевий обід за довгими столами. У Польщі той самий суп називають хлоднік літевський, тобто литовський холодний суп, і саме так він і мандрує кордонами вже кілька століть. До речі, український холодник доволі схожий на шелті барщей за принципом готування, проте його заправляють квасом, сироваткою, маслянкою чи сметаною. Болгарія має таратор, і тут важливо розуміти, що ця страва поширена по всьому Балканському півострову і Близькому Сходу. Проте болгарська версія здалася нам найцікавішою. Йогурт, огірки, часник, кріп, волоські горіхи, олія і вода, іноді лід. За однією з версій, йогурт потрапив до рецепту аж у середині 20-го сторіччя. Раніше суп готували на основі оцту і води, тобто за способом, наближеним до найдавніших римських заготовок, де хліб замочували в кислій рідині для охолодження під час жнив. А традиція приготування холодних часниково-молочних супів походить із 10-14 сторіч і потрапила через арабські кулінарні книги і Османську імперію. Таратор іноді називають рідким салатом і їдять його, наприклад, Сербії без краплі води, у Болгарії з льодом, а у Туреччині подають до м'яса. Одна страва, десяток версій і щонайменше 1000 років традиції. Завершимо в Іспанії, але не тим супом, про який ви подумали. Ахо бланко, тобто білий часник, один із найдавніших традиційних холодних супів Андалусії, і точно старіший за сучасний томатний гаспачо. Помідори потрапили до Іспанії з Америки у 16 сторіччі, але червоний томатний гаспачо сформувався значно пізніше, тоді як холодні суміші з хліба, води, оцту і оливкової олії існували в Андалусії без помідорів, яка 4,5 сторіччя була арабо-берберською Аль-Андалусією, і у ньому читається весь той час. Мигдаль, часник, черствий хліб, хересовий оцет, оливкова олія, вода – все це збивають до кремової білої пасти, розводять до потрібної густини і подають із виноградом або зі шматочками дині. Мигдалеві дерева почали вирощувати в Іспанії саме маври, разом із апельсинами і лимонами. Тож ахо бланко – це безпосередній спадок того часу. Суп для польових робітників, який охолоджував і додавав сил у спеку. Сьогодні його подають у найкращих ресторанах Малаги і Антекери, як витончену закуску. Він по-справжньому незвичний, густий, горіховий, гострий від часнику з несподіваною солодкістю винограду. Якщо ви знаєте гаспачо, проте не знаєте ахо бланко, то ви не знаєте і Андалусії. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. 9 супів, 9 відповідей на те саме запитання. Що робити влітку, коли спека не дає нормально дихати? Іран відповів трояндовими пелюстками і родзинками в кефірі. Японія відповіла рисом і місо.
Литва зробила суп рожевим і влаштувала навколо нього фестиваль. Іспанія знайшла відповідь іще до того, як Новий світ дав їй помідори. Кожен із цих супів – це відповідь на клімат, на географію, на те, що росте поруч і що в цій культурі вважають правильним способом охолодитися. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. Пишіть у коментарях, який з цих супів ви б хотіли скуштувати передусім. І до зустрічі в наступному відео.